Ні ринку землі та відміні податкових пільг для аграріїв. Такі вимоги до українського уряду висловили близько тисячі сільгоспвиробників зі всієї Хмельниччини. Аграрії переконані, дозвіл на продаж землі знищить державу та українців як націю. Для українського народу на сьогоднішній день продаж землі – це національна катастрофа, яка за своїми наслідками жахливіша, ніж втрата державності у 1240 році, коли була татаро-монгольська навала і Голодомор 33-й рік. Це означатиме, що така нація, як Україна, повністю зійде з історичної арени. Аграрії стверджують, тільки на владі бракує грошей, вона починає обдирати своїх громадян. І гарячково намагається залатати дірки в бюджеті. Підприємців розорили, пенсіонерів обдерли. Тепер намагаються пустити по світу фермерів і змусити їх продати землю за безцінь. Ну, гроші треба, вони якось прийдуть, підуть, знову прийдуть. Навіть і в разі моєї смерті в мене є кому на моїй землі працювати і на неї користуватися. От продамо ми землю. І що? Через декілька років ми не будемо мати змоги вчити своїх дітей на чому. Де ми їх покажемо, от і досвід на ділянках. Як ми виростимо агрономів, зоотехніків, механізаторів, животноводів. На чому? Крім того, низка змін, внесених до податкового законодавства, скасовує пільговий режим оподаткування для аграріїв. Зокрема, передбачають ліквідацію спеціального режиму ПДВ для агробізнесу. Через такі нововведення, за оцінками експертів, втрати сільгоспвиробників становитимуть близько 30 мільярдів гривень. Падіння експортної виручки становитиме 1 мільярд доларів, а кількість безробітних зросте на 100 тисяч осіб. Сьогодні деінфляція, ціни ростуть. Вся ця техніка імпортна. Ми закупляємо сьогодні для того, щоб вижити, треба імпортну техніку закупити. Вона вся в доларах. А курси скачуть. Дуже важко сьогодні вижити. І що я хочу сказати, що звернуться до депутатів, до уряду, що всі ми говоримо, що ми йдемо до Європи. Так створіть нам умови, такі як в Європі. Підтримали хмельницьких сільгоспвиробників і колеги із сусідніх областей. ПДВ повинно залишитися таким, як воно було. Тому що ми маємо результати за рік цей, коли усе зупинилося, і ми маємо результати попередніх 5 років, коли воно працювало. Ці кошти дають можливість розвивати не тільки наші господарства, а й територіальні громади, в яких ми живемо, в яких живуть наші діти. Серед запрошених на форумі були і народні депутати від Хмельниччини. Так, Сергій Лабазюк є членом аграрного комітету у Верховній Раді і добре розуміється на проблемах сільгоспвиробників. За його словами, хоч більшість українців і виступає проти продажу земельних ділянок, ринок землі все одно з часом з'явиться. Рано чи пізно ринок землі буде. Невже сьогодні, в той період, коли кожен з вас вичерпав обігові кошти, вам ледве вистачає на посівну і на ті операції, які вам потрібні? Немає прийнятого закону по обіг земель, немає забезпеченого і чітко прописаного механізму. Моя позиція сьогодні, ми точно з вами повинні стояти, чи через референдум, чи через збір підписів, як сьогодні пропонувалося, але на тому, щоб мораторій був продовжений і єдино прописати чітко травмову. Це план дій. І тільки тоді ми можемо спробувати говорити, коли наша держава, дасть Бог, підніметься з колін, коли закінчиться антитерористична операція, коли не будуть люди за межою бідності, а буде з середнього класу 80% населення держави, от тоді, будь ласка, тоді давайте будемо розмовляти про європейські ринкові умови. У результаті обговорення учасники форуму зійшлися на тому, що тільки український народ після ґрунтованої дискусії має визначитись, чи необхідно продавати землю, а тому пропонують провести всеукраїнський референдум за чи проти продажу землі. Вікторія Зембе, Роман Шевченко, новини, телеканал «Ексклюзив».